Реактивні протитанкові гранатомети, стрілецька зброя з оптичними прицілами та глушниками, а також набої різного калібру. Все це було вилучено працівниками СБУ, а також нейтралізовано кримінальне угрупування, яке тероризувало мешканців регіону та здійснювало захоплення майна. Лідери злочинного угруповання намагалися поширити злочинний вплив. Для цього залякували людей та вибивали у них кошти. В разі відмови застосовували насильство та погрожували потерпілим фізично розправою. Служба безпеки України встановила, що учасники угруповання захопили один із державних об'єктів на території регіону. Його адміністративні приміщення використовували як штаб для своєї діяльності. До складу злочинного угруповання входило більше 20 осіб, у тому числі зловмисники, які раніше притягувались до кримінальної відповідальності за вчинення особливо тяжких злочинів. За даними слідства, вони обкладали даниною місцевих жителів. Під час нападів на громадян застосовували зброю та наносили тілесні ушкодження. В ході більше як 50 обшуків за місцями перебування учасників організованого злочинного угрупування вилучено 2 реактивних протитанкових гранатомети, бойову гранату РГД-5, понад 20 зразків стрілецького озброєння, майже 6000 набоїв різних калібрів. Наразі тривають невідкладні слідчо-оперативні дії для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до діяльності угрупування. Крім того, правоохоронці встановлюють джерела надходження зброї та боєприпасів до кримінальників. Ольга Гриців, Віктор Кустенюк. Новини телерадіокомпанії «Раї».